Рядова програма Доступні ліки діє на Тернопілі з 1 квітня. За цей час в області залучили 260 аптек. На сьогодні фармацевти краю виписали понад 188 тисяч рецептів на загальну суму 4,6 мільйона гривень. Ці показники наразі є одними із найкращих в Україні. Загалом постановою кабінету міністрів на програму Доступні ліки для Тернопільської області виділили майже 14 мільйонів гривень. Скористатися нею можуть хворі із серцево-судинними захворюваннями. Діабетом. Другого типу та бронхіальною асмою, якщо не вдається отримати необхідні медикаменти та з інших питань щодо реалізації цієї програми, можна звертатися на урядову гарячу лінію 1545 або ж на гарячу лінію управління охорони здоров'я Тернопільської обласної державної адміністрації.